Так, доброго дня, шановні глядачі, підписчики, гості каналу. Сьогодні проведемо відео по компресору Coltry від фірми Honda. Як заправляти балони Drager, як правильно запускати, підключати. І взагалі, зараз слухаємо. Так, коротше, дивіться. Включатель компресора, ось положення вниз включено, вверх виключено. В першу чергу ми закручуємо всі вентиля. Ось ці, бачите? Так от кручуємо. Воздух стравили. Закрутили. Так само тут є вентиль. Здесь фіксировать. Теж стравили. Закрутили. Перед заправкою балона ми відкриваємо оцей вентиль. Відкриваємо. Закручуємо балон. Головне не прогилити оцю резиночку плотнітельно. Ну, фокус. О, оцю резиночку. Так як в балоні є, куди закручуєш отверстие. І там дирочка. І без цієї резинки воно буде стравлювати. Коротше, дивіться, закрутили і заводимо компресор. Заводимо. Оце положення газ на все. Тут дивимося, он все туди. Краник нічого не втручуємо. І заводимо. Завели. І зразу закрутили оцей краник. Повністю закрутили його. Закрутили. І компресор працює. Наприклад, у нас 280 атмосфер у балоні, нам 300 на заправи. До 275 допускаємо, поки він набере воздуху, кислороду. І відкриваємо вентиль, щоб у вентиль вже пішло. Балон заправляємо до 310, потім перекриваємо балон. Откручуємо цей вентиль і глушимо компресор. Все. Після того стравили воздух тут, як відкрутили балон, тут стравили. Все. Отакий процес заправки отакого балона. Отакого балона. Так. Відкручуємо. От бачите, тут є у нас відкручувати балон. Невдобно, а ну потримайте, будь ласка. Хто ж його так закрутив? Диви. Хто його закрутив? Льоха? Ой. Це треба нам. Так, відкручуємо балон. Наконець-то ми його відкрутили. Дуже важко було. Гукали термінатора, який закрутив і який відкручував його. Так. Блін, ускорюємо, просто щоб ми недовго задержувалися з цим відкручуванням. Відкрутили. Знімаємо з лонжемента ремень. Попускаємо його. Оп. І витягуємо. І потихало брати сам балон. Так, балон положили. І закручуємо сам штуцер. Закрутили. Так. Це оцей вентиль відкручуємо, ну, як завели, щоб воно, ну, сопротивлення не було. А потім закрутимо. Відкрутили. Ага, тут відкручений. Тут закрутили. І заводимо нашу Хонду. Пускаємо, а потім
Все, короче, баллон мы заправили. У нас получается, сейчас подивимся, сколько на манометре покажет. Момент. Давай. Так, надеваем баллон назад. Прикрепляем. Оп. Надо сразу закрутить, а зажимать его. Хоп. Попробуй попасть в резьбу его нормально. Вроде пішов. Да, пішов нормально. Так. Закрутили. Закріпили ремень, щоб балон нормально тримався на лонжементі. Хоп. І проверяємо тиск. Проверяем тиск. Так, чтобы видно людям было. Все, у нас 310 атмосфер. Было 290. Нормально заправили. Закрываем баллон. Закрываем баллон. И ставим до звукового сигнала. Дивимся, сколько у нас резерв. На 50 резерв. Все, вот таким макаром можно заправлять баллоны. Драгер PSS 4000. Бачите, да? Все. Всем вдалого просмотру. Вдалого дня. Ставим лайкосы, подписываемся на канал. Все, слава Украине, героям слава, слава нашим ЗСУ.